Сьогодні рятувальникам повідомили про замінування миколаївських шкіл та ринку «Колос». Закінчився прийом заяв на отримання пільгових кредитів для учасників антитерористичної операції і операції об'єднаних сил. Добрий вечір, в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії Володимир Степанов. Близько 8 години ранку на пошту Державної служби з надзвичайних ситуацій надійшло повідомлення про замінування всіх шкіл Миколаєва, говорить речниця Нацполіції Антоніна Лашта. О 9:40 повідомили про замінування ринку «Колос». Станом на 11 годину на ринку «Колос» перевірка не відбувається. Ганна Білак, продавчиня магазину дитячих товарів, каже, працює з 9 години ранку. Повідомлень про замінування не чула. Не було ні машини МНС, ні поліцейських, нікого не було. Напевно, це лише чутки. Чесно, ми вже втомилися від цього. В нас дитина в садочку і вже багато разів повторювалися такі ситуації стосовно мінувань. Але все добре, ніяких бомб ніде не знаходили, так як і в лікарнях. Звісно, люди від цього втомилися і їх можна зрозуміти. Речниця Нацполіції Антоніна Лашта каже, станом на 12-ту годину перевірка триває в школах. Наразі ця інформація перевіряється, поліцейські обстежують всі школи. Рішення щодо евакуації учнів приймає дирекція школи. Наразі вирішується питання щодо надання кваліфікації події. Надалі триває перевірка навчальних закладів. Катерина Максименко, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Станом на 16:50 закінчено перевірку ринку «Колос» і 75 шкіл Миколаєва. Вибухонебезпечних предметів не знайшли, повідомила речниця Нацполіції Антоніна Лашта. До Дня Збройних сил України ми зустрілися з військовим 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. У підрозділу, який очолює Микола, польовий вихід. Як навчаються та як воюють миколаївські десантники – далі у матеріалі. Здійснили піший марш, подолали деякі прегради. Тобто були і задимлені участки доріг, тунелі, траншеї, висувалися методом патрулювання. У складі підрозділу було виявлено можливі точки, де міг би наступити противник. Микола – командир взводу одного із підрозділів 79-ї десантно-штурмової бригади, розповідає про вихід на полігон і навчання, під час яких десантники відпрацьовують навички, необхідні для ведення бойових дій зі справжнім противником. У Миколи є бойовий досвід. Отримувати його почав наприкінці 2013 року, коли одразу після строкової служби підписав контракт. Вже почали розвиватися дії на Майдані, була окупація Криму, виїжджали Херсонську область, займали там якби рубежі можливого прориву противника, тому вже були готові до всього. Микола розповідає, завжди прагнув служити саме в десантних військах. Еліта. Це проявляється в бойовій підготовці в першу чергу, це проявляється в бойових діях на сході країни. Це проявляється в тому, що ми виконуємо всі поставлені задачі від вищого керівництва, починаючи з десантування на невідомих ділянках місцевості. Також це може бути висування в пішому порядку на великі дистанції. Підрозділ Миколи обороняв висоти поблизу кордону із Росією. Сам військовий був в ДАПі Авдіївці у Водяному. Всі події Микола пам'ятає, ділитись спогадами не хоче. Дуже багато моментів, про які не хочеться навіть розказувати. Є такі і сумні моменти, є і моменти, які можуть і повеселити, але не хочеться вспоминати. Зараз Микола керує взводом. Щотижня у підрозділу відбуваються виходи на полігон, де відпрацьовують можливі сценарії подій в зоні операції об'єднаних сил. Микола ділиться з підлеглими своїм бойовим досвідом. Хлопці приходять різні. На даний момент залишилися у мене всі молоді, енергійні, які виконують задачі, поставлені мною, і пробігти можуть, будь-яку задачу можуть виконати. Без сор, без ніяких там ексцесів. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. П'ятого грудня о 18:00 закінчився прийом заяв на отримання пільгових кредитів на придбання житла для учасників антитерористичної операції і операції об'єднаних сил та внутрішньопереміщених осіб. Заяви приймали 3 дні. Мінрегіон визначив 3 дні для того, щоб, як ми розуміємо, з'ясувати, скільки потребуючих,
Тому що 200 мільйонів на сьогодні, те, що передбачено державним бюджетом на зазначені цілі до кінця цього року. Часу обмаль, звісно, повинна бути аналітика, скільки буде зареєстровано всього за ці три дні, і буде проведено аналіз. Коли тільки стартувала програма, 3 числа з 9 години до 18, у перші 5 хвилин по всій Україні зареєструвалося 1500 кандидатів. Це і учасники АТО, учасники операції об'єднаних сил і внутрішні переселенці. На 9 годину ранку на сайті будуть всі списки і будемо бачити, яка кількість. Чому яка кількість? Тому що постановою, зазначеною, що я сказав, передбачено розподіл коштів далі по регіонам відповідно до кількості зареєстрованих кандидатів у кожній області, у кожному регіональному управлінні. Орієнтовно можемо сказати, що десь більше 100 на сьогодні. Я думаю, що більше 100 буде у нас. Пільга являє собою кредит під 3% річних на 20 років. Сам по собі це самий, скажімо, доступний пільговий кредит сьогодні в державі по діючим програмам і якщо в порівнянні з комерційними банками. На цьому випуск завершено. Наш наступний ефір о 19:00. Зустрінемось.